Півтори сотні хмельницьких студентів у білих футболках та джинсах одночасно вибігають на стадіон Поділля, заповнюють поле і починають синхронно рухатися під музику. Як і що робити, учасникам руханки показує тренер з аеробіки і танцювальних фітнес-програм Сніжана Мукмінова. До неї приєднуються двоє хлопців. Сніжана Мукмінова каже, навчати спорту одночасно таку кількість людей їй раніше не доводилося. Якщо група, це максимум людей 25-20 збиралося, але вони швиденько все вивчали і активно все робили. Але якби досвід він є з роками. Якби стаж уже десь в мене здається 5 років чи 6 років, точно не можу сказати нічого, але я публіку люблю наш народ. Для сьогоднішньої руханки, розповіла Сніжана Мукмінова, розробила спеціальну програму. Це була розминка, прыжки, тобто без такого там кардіо, там невеличке присідання, тому що зараз дай щось таке більш активніше, бо те, що ми використовуємо на своєму занятті, то я думаю, що це було б для них би жах, реальний жах. Звичайно, це було дуже цікаво, бо дівчинка нам дуже гарно показувала рухи, і ми активно провели свій час. Взагалі, я люблю займатися спортом і займаюся, це мені дуже подобається, адже спорт – це наше здоров'я. Радісні емоції, всі там залучилися, і, ну, не знаю, позитивні емоції. Було цікаво і гарно. Мені здається, що у нас все вийшло. Весело, прикольно і все дуже класно. Руханку влаштували до Дня фізичної культури та спорту, який в Україні відзначатимуть найближчої суботи. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.